Наскільки важливо було дійсно проговорити, а точніше навіть прописати у спільній заяві слова про те, що Путін буде покараний? І відповідно, чи говориться про те, що наші міжнародні партнери, вони визначилися з тим, який же кінець війни має бути? Безперечно, це сигнал саме в Кремль, в віконце Путіну, туди, де він сидить, що з ним вже він не рукопожатний, і з ним вже не будуть підтримувати ніякі діалоги, там давати йому можливість зберегти обличчя чи ще якимось чином. Чітко зафіксовано, G7 – найбільш впливова організація, яка визначає взагалі-то світові тренди, як буде розвиватися людство, в якому напрямку рухатиметься. От вона фактично дала зрозуміти Путіну, що його виключає з списку цивілізованих осіб, з якими вони будуть підтримувати і будь-який контакт. І це дуже нам допоможе, тому що якраз позиція наша була, що ми не розмовляємо, не ведемо перемовин з цим лідером, з Путіним. Ми можемо розмовляти з іншим представником Росії, коли вони виведуть свої війська, але з Путіним дехто там підштовхував нас і все-таки сподівався, що з Путіним треба домовитися, якось зберегти йому обличчя. Після цих заяв, я думаю, що зворотнього шляху немає. До речі, про розмови. Чи після цього документу припинить Макрон і Шольц спілкуватися з Путіним? Адже от останнім часом ми вже бачили певні рухи у зміні їхньої позиції. Вони все кардинальніше і гірше так почали ставитися до кремлівського диктатора. Так, це мейнстрім. Вони розуміють, що мейнстрім розвивається не на користь Кремля, не на користь Москви, і вони теж змінюють свою риторику. Якщо вона була така помірною спочатку, у Макрона взагалі вона почала, різнонаправленою бути такою. Спочатку він каже, що все-таки треба Росії дати можливість якось вийти з цієї війни, потім каже, що Путіна треба засудити за військові злочини. Але Шольц, мені здається, він пройшов ту точку неповернення, після якої вже не буде такого діалогу, який був між Москвою і Берліном. Це були найбільш тісні стосунки в Європі, якраз у Берліну. І ви пам'ятаєте, що Берлін до останнього тримався і не надавав зброю, не критикував, все сподівався, що можна повернутися до бізнесу as usual, тому що велика частка німецьких компаній була якраз задіяна на роботі на російських замовленнях, на російських родовищах нафтогазових. І тому Німеччина утримувалась від критики, утримувалась від надання важкої зброї нам. Але зараз це вже все позаду, і я думаю, що тиск на Путіна тільки зростатиме, і в тому числі і з боку Макрона, і з боку Шольца також. Намагаються ще зберігати контакти з кремлівською верхівкою, зокрема Ердогану, якого от були дзвінки, по-перше, Путін, він, потім він і Зеленський. Тут уже Володін сидить, зустрівся з Ердоганом. Про чого нам можна чекати від цих зустрічей? Очевидно, що щось активно обговорюється і готується. Хвилюватися, я почну з кінця, хвилюватися не потрібно. Треба розуміти, що Ердоган викрутить там до останньої каплі всі економічні можливості з Росії, які тільки можливо. Він над цим працює. А те, що він посередник, це для нього, так би мовити, додаткове факультативне навантаження, так би мовити. Він взяв на себе для того, щоб бути посередником між Україною і Росією. Але він вирішує свої питання, він готується до виборів, здається, наступного року. Йому треба покращити стабільність соціально-економічну, тому що ліра просіла, там економіка просіла. Тому він буде там викручувати руки Росії там по всіх напрямках. Нафта, газ, перевезення через протоки, все, що можливо, де тільки можливо, Сирія, там Кавказ, тобто він візьме все і плюс. Він, зокрема, один із тих, хто влаштував зернову угоду, яка зараз діє, до якої, до речі, долучилася Білорусь днями, і ООН про це розповіли. Для чого це і Ердогану залучення Лукашенка фактично до зернової угоди Організації Об'єднаних Націй?
якщо він уже є посередником по цій зерновій угоді, а виходять нові ініціативи, ну ви ж не можете їх відкидати. Та ви змушені їх обговорювати, змушені дивитися, як можливо використати і цю ініціативу. Ну був залежний від Анкари, тільки Росія була залежна, тепер буде залежна і Білорусь. Тобто і від них щось візьмуть. А Білорусі це навіщо? Білорусія хоче дистанціюватися від Росії і продемонструвати, що вона не прямо не задіяна в конфлікті. Все-таки Лукашенко сподівається уникнути отих наслідків після закінчення цієї війни. Він розуміє, що війна не вдалася, що війна програна. І ви ж бачите, що на нього як тиснуть, там уже оточення його фактично знищують, підштовхують його до війни. Але він намагається маневрувати для того, щоб не втягнутися прямо в цю війну. Ще про міжнародні рішення додам інформацію. Угорщина змогла добитися від ЄС розмороження частини призначених для неї коштів. Натомість Будапешт зняв вето щодо деяких важливих питань, у тому числі макрофінансової допомоги для України. Пише про це політико. Журналісти зауважили, що ця домовленість виглядає як перемога для угорського прем'єра Орбана, який місяцями сподівався добитися коштів завдяки можливості ветувати рішення на рівні ЄС. Крім того, на користь такого компромісу могло зіграти прагнення держави в Євросоюзу зберегти видимість того, що країни говорять одним голосом. І так, пізно ввечері, 12 грудня, тобто вчора, чеське головування повідомило, що посли ЄС одностайно затвердили рішення надати Україні 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги. А чи дійсно, наскільки важливим для Орбана було ось це економічне питання, що він ветував? І наскільки тут взагалі доречно говорити про погляди цього, про погляди Орбана, чи він настільки фан Путіна і дивиться в його бік, чи от приблизно як Ердоган хоче вибити для себе якомога більше преференцій? Ну, це пірова перемога Орбана, насправді. Це по-перше, що я хочу сказати. Він думає, що він переміг Європейський Союз, фактично всіх взяв у заручники і таким чином викрутив, значить, для Угорщини гроші. Але давайте разом будемо спостерігати, як ці гроші будуть виділятися. По-перше, йому знизили суму там з 7,5 до 6,3, здається, плюс обклали це все умовами. Там 27 умов він має боротися там з корупцією і з іншими рішеннями. Для Європейського Союзу треба було зберегти солідарність, бо Москва якраз спрямувала удари на розрив цієї солідарності Європейського Союзу, щоб вони діяли як окремі країни, а не як єдиний Союз. І для них це було важливо. От вони вирішили два питання. По-перше, розкрили можливість отримання Україною коштів, а по-друге, зберегли солідарність. Що буде з Орбаном? Ми подивимося, як він буде отримувати ці кошти, як він буде виконувати план оцей з 27 пунктів по боротьбі з корупцією там і активізації демократичних інституцій всередині Угорщини. Я думаю, що всі кошти він не отримає. І результатом це буде з часом, згодом, не зараз, безперечно, але ну, бумеранг повернеться до Орбана і до Угорщини він повернеться. Я думаю, що Європейський Союз взяв просто собі час на те, щоб, знаєте, подати це блюдо з бумерангом в такому... Ну, з холодною виваженою головою подивитися, прорахувати, що і як зробити Орбану. Я думаю, що він позбавлений буде або права голосувати, або зміняться правила голосування в Європейському Союзі взагалі, і Орбан тоді перестане використовувати оці правила внутрішні регуляторні для того, щоб шантажувати Європейський Союз. І думаю, що не отримує всю фінансову допомогу, на яку він розраховував. Друге питання, на що він орієнтується, на Москву, як Туреччина, чи ні? Я думаю, він орієнтується на гроші. Головне для нього його влада. Він лідер такого авторитарного типу, схожий з Путіним. І для того, щоб утримувати важелі влади, йому потрібні кошти. Для того, щоб годувати оточення, яке довкола нього, там партію свою, там лояльних і нелояльних, підкуповувати, протягувати свої рішення. Тому йому потрібні оці кошти. Йому все одно, де він буде брати, там, хто йому буде давати. Москва буде давати чи Брюссель буде давати. Ці кошти йдуть на укріплення його влади всередині країни. Я думаю, що він фанат якраз грошей, а не там Москви чи Брюсселю.
Щодо зміни консенсусу на рішення більшості, що заважає досі? Про це давно говорять. Ще Урсула фон дер Ляєн, одна з перших, почала говорити про важливість цього рішення. Але от досі до нього так і не дійшли. І чому? Тому що одностайно його треба приймати. Орбан його знову заблокує. Якщо він побачить, що з-під нього витягують ковдру, він просто заблокує це. І заблокують, Польща допоможе, якраз підключиться, тому що до неї також були претензії з боку Європейської комісії. Якраз Орбан швиденько знайде собі помічників, які там навіть не один голос буде звучати, а 2-3 голоси, які заблокують зміну цих правил. Тому що, ну, країни користуються цим. Це помилкове рішення одностайно приймати, ну, такі ключові рішення для Союзу. І це бюрократизує Європейський Союз, не дає йому розвиватися і фактично інколи навіть блокує якісь стратегічні ініціативи, як показала практика. Що грає на руку Путіну відповідно. Так, так. А Путін, знаючи це, він вдало використовує просто оці всі бюрократичні речі. Насамкінець, ще одна тема. Українські експерти надали Тегерану достатньо доказів щодо використання Росії іранських дронів для ударів по інфраструктурі. Про це сказав речник МЗС Олег Ніколенко. Зацитую, як би не продовжували викручуватись в Тегерані, українська сторона дала чітко зрозуміти. Наслідки за підтримку війни проти України для Ірану будуть набагато масштабнішими, ніж потенційна вигода від його співпраці з Росією, так сказав Ніколенко. Напередодні іранський міністр оборони заявив, що на зустрічі українці не надали доказів щодо використання дронів. Крім того, офіційний представник іранського МЗС сказав, що Тегеран нібито не відправляв озброєння жодній зі сторін, а співпраці Ірану з Росією ґрунтується тільки на спільних інтересах і не спрямована проти третіх країн. Раніше ж була інформація, що Тегеран хоче обмежити дальність ракети, які він планує надати Росії, остерігаючись реакції міжнародної спільноти. От якраз це ключове, пане Руслане, за що я хотів зачепитись. Все-таки Іран чує і відчуває ці погрози з боку Заходу. Безперечно, він все знає, він все чує. Що ви навіть не сумнівалися, розвідка там все їм доповідає в Ірані. Вони все прекрасно знають. Але це східна дипломатія, це ж перси. Вони роблять крок назад для того, щоб зробити 2 кроки вперед. Вони навіть будуть, коли програватимуть, вони будуть торгуватися за щось. Тому нічого їм доводити не потрібно. Треба шукати асиметричні методи впливу на них. Як мотивуючи їх, як кажуть, stick and carrot, як кажуть, да? Десь підтискати їх, а десь давати можливість, наприклад, там з виходу їхньої нафти, щоб вони могли заробляти кошти. Кнути для того, пряник. Так. Кнути пряник. Нічого їм там доводити не потрібно. Не потрібно витрачати час там на збирання доказів. Іран все прекрасно знає, що він порушує. Він сподівається на прикриття Росії в ООН оцієї ядерної угоди, яка ближчим часом там має обговорюватися і має укладатися. Для нього головне отримати ядерну зброю і стати лідером в регіоні для того, щоб притиснути сунітів і Саудівську Аравію, яка є контрпротивником фактично в цьому регіоні. Ну, Ізраїль також залякати, що тому що державна політика Ірану – це скинути у море державу Ізраїль, щоб її там не існувало, як вони вважають, на палестинських землях. От що вони добиваються, в принципі. А Іран, дрони оці іранські – це один із інструментів на шляху до досягнення стратегічних цілей. Тому треба обрізати ці цілі асиметричними методами. Нічого не треба доводити Ірану. А щодо того, яке взагалі слово має Росія в ООН, до прикладу, Тегеран не турбується про становище Москви, про те, що її слово все менш вагоміше і з кожним днем війни стає на міжнародній арені? Тегеран чітко знає, я думаю, що юристи іранські чітко знають, що немає механізму виключення постійного члена Ради безпеки з правом вето з складу оцього Радбезу. Тому вони знають, що слабкіше, сильніше процедура буде діяти, тому що ці організації показали, що вони надзвичайно бюрократичні. І якраз от і Іран, і Москва використовують оцю бюрократію в ЄС, бюрократію в ООН. А треба було, як я пропонував, Росію, як тільки вона почала агресію, повикидувати взагалі з усіх міжнародних організацій, щоб вона не використовувала ту систему, якій кинула виклик.
вона з одного боку кинула виклик і руйнує цю систему, з іншого боку сидить всередині системи і використовує на свою користь її. Ну, до речі, санкції вже напередодні Євросоюз таки погодив проти Ірану, зокрема, за допомогу Російській Федерації. А там, зокрема, були і персональні санкції. Питання, наскільки вони дійсно сильні і наскільки вони можуть вдарити по Тегерану. Чи тут тактика така ж сама, як з Росією, затискати до певного моменту? Ну, дивіться, я думаю, що у Тегерана налагоджені шляхи обходу цих санкцій. Він уже тривалий час під санкціями, але держава функціонує, розвивається, навіть там створює свої автомобілі, якісь автомобільна промисловість там функціонує. Бачите, шахеди зробили. Там стоїть Китай за Іраном. Тому треба звернути увагу на оці двосторонні стосунки і перекривати можливості фінансової допомоги, там якоїсь технологічної допомоги Ірану. Ось туди треба звернути увагу і націлитися, щоб більше тиснути. Тоді, якщо Іран втратить підтримку з боку такої країни, як Китай, чи вона буде послаблена, ну тоді він буде більш договороспроможний. Дякую вам за те, що долучилися. Пане Руслане, дякую, що знайшли час. Буду радий з вами поспілкуватися ще. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, був із нами на прямому зв'язку.